По шиттям розвантажуючих жилетів працівники професійно-технічного училища займаються на волонтерських засадах. Відриваються лише, аби дати дітям завдання на дистанційне опрацювання. Працюють, як зазвичай, з 8 ранку до 7 вечора. Принесли нам зразок, зробили лекала, відшили зразочок і почали працювати. Були деякі недоліки, тому що самі військові зверталися, що деякі деталі треба змінювати. Шиємо із палаток, тобто хтось приніс тканину, ми відшили. Якість у нас не гірша, ніж на фабриці, це точно, тому що пошивають у нас майстри. Розвантажувальні жилети, за словами директора навчального закладу Олександра Марунича, виготовляють з урахуванням усіх побажань військовослужбовців. Жилетки відрізняються трошки один від одного. Ця жилетка ми стоїмо на АК-74 під магазин 30 патронів. Якщо це буде підручний пулемет Калашникова, там 45 патронів, значить оцей карманчик буде трошки більше. Чотири рожка від автомата можна вставити, можна рацію і індивідуальний перев'язочний пакет. За словами Олександра Марунича, воїнам вони надіслали вже 5 десятків жилетів. Маємо можливість в перспективі шити бронежилети, але є така проблема, що нам потрібна кевларова тканина. Якщо є такі люди, в кого є кевларова тканина, ми готові до співпраці. Будемо шукати кошти, щоб її придбати цю тканину і використовувати для пошиття жилетів. Жилети шиють з матеріалу замовників. Більше від них нічого не вимагають. Серед замовників – представники Великої Омеляни. Це все ми купляли по магазинах, шукали, тому що на сьогоднішній день це така, будемо казати, така гостра проблема у придбанні цієї тканини, тому що її розбирають. Ось, але ми шукали, нам допомагали підприємці. Робочих місць у професійно-технічному училищі не бракує. Його директор Олександр Марунич каже, що готовий співпрацювати з усіма професійними швачками. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.